Вітаю, це програма «Рівне арт» і з вами я, Наталя Демедюк. Цю програму ми присвячуємо виставці «Декод. Ти бачиш більше, ніж здається» авторства унікального рівненського художника Анатолія Григоровича Іваненка. Чудовий художник, прекрасний педагог, направду унікальна людина. Зараз ми вам про це все розкажемо. Ім'я Анатолія Григоровича Іваненка добре відоме шанувальникам живопису. Його пов'язує з галереєю «Євроарт» десятиліття співпраці, понад півсотні представлених творів у рамках презентації однієї картини та 3 великі персональні виставки «Життя триває», «Під небом на землі», «Філософія життя». Кожна з них ставала своєрідним етапом у творчому розвитку митця, віддзеркаленням його погляду на світ і людину, розповідає арт-менеджерка галереї Юлія Савуляк. Роботи Анатолія Іваненка зберігаються в колекціях по всьому світу. Вони промовляють універсальною мовою символів і алегорій. Новий проєкт Анатолія Іваненка до 75-річчя автора став продовженням філософського пошуку майстра, який триває усе життя. Виставка «Декод. Ти бачиш більше, ніж здається» представлена у центральному залі галереї. В експозиції 19 полотен, написаних у 2022-2025 роках. Ця виставка, вона є особливою для нашої галереї, тому що те, що цей художник, він з нами більше як десятиліття, це така дуже тепла дружба. Ми рахували, виявляється, більше 50 картин він презентував в наших стінах в рамках лише одного проєкту «Презентація однієї картини». Відбулося до того 3 його персональних виставки, це вже 4-та. І от зрозуміло, що коли ти людину дуже добре знаєш, і ти захоплюєшся її талантом, і ти поважаєш людські якості, які в неї є, завжди більше відповідальності лежить, тому що здається, що всі слова, які ти скажеш, вони будуть недостатньо хорошими, недостатніми просто цієї людини. Але, власне, коли Анатолій Григорович визначився, тому що його спадок насправді він просто величезний, це ювілейна виставка, але коли він визначився, що саме він хоче показати рівнянам і гостям міста, то тут було таке трошки задоволення, тому що це відображає всю його філософію в живописі. Виставка називається «Декод. Ти бачиш більше, ніж тобі здається». Справді, він завжди в своїх картинах, це були не просто якісь сцени, сюжети, він завжди закодовував багато різних підтекстів, сенсів, які ти міг стояти, шукати, а біля тебе якийсь інший глядач, він бачив щось зовсім інше і якось по-своєму прочитував цю картину. Тому мені здається, що до 23 листопада ми чекаємо всіх, це буде справжнє таке свято для ока, якого ми дуже зараз всі потребуємо. Все почалося з Джоконди, каже Анатолій Григорович, а далі з'явилася ціла серія, присвячена легендарним художникам доби Ренесансу. Якби у вас була можливість зараз, в теперішньому часі, поспілкуватися з кимось з великих художників, то хто б це був і що би ви йому сказали, або що би ви в нього запитали? Ви знаєте, що тут повинно бути якесь таке щире, відверте спілкування чи відчуття, щоб висловити оце все. Ну, я потім скажу і за ці картини, за ці серії. Але спочатку хочу сказати про те, що, знаєте, от 75, це така цифра, але ж це, бачите, це не підсумок, це навіть не підведення риски. Це просто шлях. От шлях в 75 років, тому що весь час з них хай потужно займається 60 років, але це шлях. І от що на цьому шляху, якщо так, навскидку, пригадати, що для тебе є важливим, чи що запам'яталося, чи який бар'єр треба було подолати. І знаєте, що так згадується,
що от коли ти закінчив навчання, там, школа художнє училище, інститут, да, і потім ти, начебто, дипломований художник, але це зовсім нічого не означає. І тому хотілося забігти отак наперед, десь років 50, і запитати себе, чи зможу я щось зробити, чи зможу я щось написати, чи взагалі це вдасться тобі. От. Я вже про 75 не кажу, бо це просто фантастична якась цифра була, хоча б на 50. І от що на цьому шляху, от як воно все склалося, як воно так трапилося, що от тепер ми можемо бачити ці роботи, от, які написані, які виставлені тут. От. І як воно це все відбувалося, чи що повинно бути, стати. Знаєте, і тепер, от, зараз, я можу теж відверто сказати, знаєте, що я навіть не відчуваю себе художником. Бо колись це хотілося бути, як зараз, то художником в чому? Тут треба пояснити, що, чи як, в чому я не відчуваю. Я не відчуваю себе сучасним художником. От. Тому що немає дрес-коду на мені такого. Немає зачіски такої, як у художників. Знаєте? От, ні, не беретика, я думаю, такого. Немає ще чого, можна сказати, це і бутафорії, чи якось ще це називається, чи креатива, чи там і чогось. От. А що в мене є тоді, що як у художника? І знаєте, що я хочу сказати, що я пишаюсь, що в мене є ви, глядачі. От, що, без глядачів, в принципі, і художника немає. І тому я дякую вам, що ви приходите, ви дивитесь, ви підтримуєте мене, ви приходите на презентації кожної окремо картини. Я хочу ще подякувати, щоб це все сталося, галереї Євроарт, тому що галерея – це те місце, де якраз відбувається все те, що я там за якийсь час створив, хай за 4 місяці окремо картина, чи хай це буде за якийсь період, персональна виставка. Я хочу подякувати навіть своїм товаришам і однодумцям, які тут в галереї Арт-Клумба, з якими я можу спілкуватися на різні теми. Я хочу подякувати, тому що без цього не було в художній школі, де ці роботи створюються, і де працюють мої майже всі педагогічні колективи, всі мої учні, і також адміністративна частина, яка активно приймає участь до прибиральниці, які бачать ці роботи і вони обговорюють. Анатолій Іваненко – художник, філософ, вчитель. Народився у місті Сватове на Луганщині 30 вересня 1950 року. Малювати любив з дитинства і в майбутньому уявляв себе художником. Дитинство минуло в селі з мамою і бабусею, що дало можливість спостерігати природу у всій її красі. Пізніше закінчив художнє училище, живописно-педагогічний факультет Київського державного художнього інституту. Під час навчання у вузі, а саме перебуваючи на пленері в Каневі, художник зустрів своє кохання – рівнянку Людмилу, яка згодом стала його дружиною. Я хочу подякувати ще за це все долі. І хочу подякувати своїй родині, тому що це такий, знаєте, така команда, яка активно включається в роботу, щоб було щось створено. І ви вже зрозуміли, мабуть, і побачили, і відчули це. А ще хочу подякувати дружині. Я без перебільшення можу сказати, що дуже вагомий внесок вона вносить в мою творчість. Тут треба пояснити, це не просто так, до слова сказати і все. Тут, бачите, це настільки безпосередньо відбувається, що
Ну, наприклад, може бути таке, коли я задумував там щось написати, то так по інерції писав, як в інституті, там етюд, наприклад. Я запитав своєї дружини, як тобі там цей етюд чи що. І знаєте, вона одною фразою відучила мене писати етюди. Так, вона сказала, що етюд завжди залишиться етюдом. І етюд – це всього-навсього етюд. А я виправдовую, скажу, ти знаєш, як важливо вміти писати етюди? І вона каже, що важливо писати, це коли ти навчаєшся тільки. А я кажу, ти знаєш, як художники цінують етюди? А вона каже, для кого ти збираєшся писати? Для художників чи для глядачів? В кінці кінців я зробив висновок, що якщо ти пишеш етюди, то ти і картини будеш писати так, як етюди. І я після того перестав писати етюди. А потім ще було таке, що я підходив до неї, кажу, я хочу написати велику картину. Вона каже, а в чому справа? Я кажу, ти знаєш, як це важко. І вона пояснює, що важко, каже, це неможливо. А я кажу, мало того, що велику картину, вона повинна бути ще так написана, що я просто, вона так слухала, я там щось мямлив, а вона каже, тут теж пиши рік, пиши 2, пиши 3, зроби як ти хочеш. Я 6 років писав. З 1975 року Анатолій Іваненко живе та працює у Рівному. Є постійним учасником обласних та всеукраїнських виставок. У 2011 році за творчі здобутки внесений до енциклопедії сучасної України. У 2017 році отримав відзнаку за заслуги перед містом. У Рівному Анатолій Григорович живе, працює, пише картини. Тут народилася його донька Анна, талановита художниця, та онука Марія, яка теж успадкувала талант від мами і дідуся, який понад усе цінує свою родину. Мій дідусь – це передусім мій дідусь. Для моєї бабусі він теж чоловік, і ми більше його сприймаємо як члена сім'ї, більше, ніж як творця. Коли ми приходимо на ці виставки, ми розуміємо, що це він не тільки дідусь, а ще й автор багатьох картин. Він дійсно цікава людина, цікаво розповідає не тільки вдома в кухні на вечерю, а ще розповідає цікаві інформації про своє світосприйняття, і багато людей цікавляться його думкою. Мій дідусь має свій стиль, має свій напрямок в житті, в творчому і теж приватному. І це дуже приємно, коли приходять глядачі з різних вікових категорій, з різними професіями. Вони дивляться і щось знаходять своє. І глядач – це суспільство, а суспільство – це держава. А держава – це культура, а культура – це просто душа нашого всесвіту. Тому дуже приємно, що ми, як глядачі, творимо теж нашу державу через культуру. І ця культура зараз серед нас. Я виросла в його майстерні трохи. Я багато своїх літніх канікул проводила у нього в майстерні, я бачила ці кольори, бачила відтінки, як це поєднується, пропорції. Тому, звичайно, мені здається, коли я працюю вже як доросла людина, я теж використовую ці знання, цю вразливість на кольори, щоб робити потім свої проекти більше трьохвимірні, тому що потім в моїх проектах хтось живе, дідуся картини більше висять на стінах і доповнюють інтер'єр, а я цей інтер'єр творю. І мені це дуже подобається, що воно таке цілісне, і в нас в родині постійно була така творча атмосфера. Нині Марія Шаповал працює над ґрунтовним виданням «Анатолій Іваненко», яке охопить життя та творчість видатного художника і педагога. Ми працюємо над альбомом. Трохи займає більше часу, ніж ми сподівалися, але для того, тому що ми хочемо зробити його ідеальним. Щоб картини дійсно мали гарну якість, щоб мали гарний опис, тому що постійно, як хтось приходить, дивиться на картини, вони заворожують. Але коли ще автор може розповісти про цю картину, розповісти про символи, розповісти про свою ідею, філософію, то ці картини ще набувають більших кольорів і більшого значення. І тому мені завжди дуже прикро, коли хтось не приходить на відкриття картини і потім питає, а що це за картина. І тому ми хочемо зробити альбом, де будуть короткі, але цікаві описи до найбільш таких знаних розпознавальних робіт. Тому працюємо і в цьому році ще буде презентація.
Анатолій Іваненко віртуозно володіє таємницями живопису, тому для багатьох художників став учителем. Понад півстоліття навчає дітей і дорослих, виховуючи вміння бачити прекрасне та допомагаючи опанувати різні стилі виконання. Цікавий такий момент, ми його називали між собою в класі «Піджачок». Тому що на ньому був такий, художники завжди такі трошки, вільні, а він такий прийшов в такому піджачку, як литий, він на ньому сидів, по ньому, дуже такий, навіть не подібний зовнішньо на художника, але він по своїй суті був художником вже відтоді. Анатолій Григорович розкаже, звідки історію того піджачка, якщо захоче. І так приклеїлося, але він не знав, він недавно тільки дізнався це прізвисько. Але що хотіла сказати, що характерно для Анатолія Григоровича, ще в ті молоді роки від нього віяло такою якоюсь енергетикою свободи. Перебуваючи на протязі вже такого часу, він зумів працювати в системі, тому що школа – це система, але він є вільний художник. Чому? Він творить як хоче. Це не кожен собі може дозволити. Так що велика шана. Декод. Ти бачиш більше, ніж здається. Назва виставки говорить сама за себе. Картини Іваненка – це своєрідні шифри, візуальні ребуси, що ховають у собі філософські й культурні сенси. Кожна картина тут постає загадкою, яку має розгадати глядач. Автор вірить, що справжнє мистецтво починається там, де глядач знаходить у картині власний зміст. Відтак кожна робота – це своєрідна інтелектуальна гра. Художник дає підказки, а ключ глядач має віднайти самотужки. Анатолій Іваненко працює у техніці олійного живопису, однак поруч із великими олійними полотнами цього разу презентував також акварельні роботи. В цих картинах легкість техніки співіснує з глибиною метафори, каже Юлія Савуляк. Іваненко, він завжди був експериментатором. Як на мене, це завжди такий безстрашний художник. Сьогодні правильно говорили. Це один з тих митців, який не оглядається на думку інших. Він просто творить в своє задоволення. Звичайно, олійний живопис – це його любов, але був період, коли йому захотілося акварелі. Це була акварель, і вона теж хороша. Навіть його безстрашність у тому, що і рисунок тут, у нас є оці начерки, так представлений. Це теж цікаво подивитися. І, власне, в кожній своїй серії він якийсь такий непередбачуваний. Ти думаєш, а Іваненко ще так, виявляється, міг. І мені дуже подобається оцей фриз, автопортрет, який вгадується тут в одному з облич. І я просто всім рекомендую, я думаю, кожен знайде тут картину на свій смак. Художник виступає як філософ, мислитель, провокатор, що змушує замислюватися над місцем людини у світі, над цінністю миті, над нетлінністю краси. Його мистецтво – це завжди індивідуальна розмова з глядачем, і саме глядач стає тим, хто має декодувати побачене. Коли тобі хочеться щось зображити і в традиційному плані, то вже йде по накатаному те, що ти знаєш, в чому ти в олійній техніці, що ти працюєш декілька років, а коли відбувається якась подія, що тебе надихає або вражає, то так відбулося, що я не очікував, що це повинна бути якась більш короткочасна робота, але тим не менш вона теж і змістовна, вона теж і якась глибока, можливо, а може і ефект новизни повинен бути, і швидко повинно бути виконано, тому що треба зафіксувати оце своє враження в якийсь коротший термін. Тому я звернувся до акварелі, щоб зробити саме цикл робіт після того, як я відвідав Британію, і вразило мене саме Британія тим, що це
на відмінність від континентальної Європи, що там збереглося середньовіччя. І хотілося швидко і в декількох роботах, в декількох сюжетах висловити своє розуміння, бачення чи відчуття. І тому акварель підійшла сюди як найкраще. Художник працює на перетині кількох традицій – барокової драматичності, ренесансної алегоричності та модерної експресії ХХ століття. Його твори не є неокласикою в прямому сенсі, адже вони не копіюють старих майстрів, а використовують їхній досвід як код, що вбудовується у сучасний дискурс, підкреслюють психологізм сцен, виходять за межі реалістичного і відкривають метафізичний вимір. На певному етапі творчості митець почав підписувати свої роботи Анатоль І. Це теж якось і для мене дивно, і я це не видумував навмисне. В один прекрасний момент я, якось так художники ж деякі підписували свої, от Рембрандт, це ж ім'я, Леонардо ім'я, Мікеланджело ім'я. Але я навіть після цього я знав це, але я не думав, що щось мені треба так зробити. Але була виставка в спілці художників, і там упала моя реклама. Хоча я там 3 роки підряд робив і кріпив однаково, але на 3-й рік упала так, і там рекламовка ця зім'ялась, і було Анатоль і одне Іваненко. І я так проходив мимо, і це як знак, це як поштовх було. І я вирішив, що якось мені хотілося б і собі якось, не знаю, так, щоб було Іваненків може бути багато, скажімо, там, або це так уже. А от Анатолії, це воно якесь унікальне, начебто. Так от. І тепер я підписую роботи. Це псевдонім тепер. Живопис Іваненка можна трактувати як неоалегоризм. Світ не зображується буквально, а постає через метафори та закодовані образи, які містять приховані сенси. Вони примушують глядача не просто споглядати, а розгадувати, тлумачити, співвідносити побачене із власним досвідом. Привітати митця прийшли його колеги, друзі, рідні, численні учні та просто шанувальники творчості Анатолія Іваненка. Коли ти заходиш в художню школу, перший, хто тебе зустрічає, це при всій повазі любові до Артура Анатолійовича, це Анатолій Григорович своєю посмішкою. Це дуже чуйна, це дуже хороша людина і дуже позитивна, насправді. Якщо говорити про роки, скільки ж ми його знаємо, я 45 років знаю Анатолія Григоровича. І він в мене в 3 класі викладав живопис. І, мабуть, я відношусь на щастя до тих людей, які його бачать кожен день, і, можливо, навіть як конкурент сімейний, тому що я його, може, бачу і довше протягом доби, чим навіть родина. Тому що ми з ним... Я приходжу, він вже є, я уходжу, він ще є в школі. Ну і що скажу? Мені дуже приємно, що Григорович допускає мене до святая святих. Декод «Ти бачиш більше, ніж здається» – своєрідний інтелектуальний маніфест митця, який стверджує «мало просто бачити, потрібно ще думати, вірити та відчувати».
На перетині століть, на перетині традицій, у вічному пошуці істини та досконалості. Анатолій Григорович Іваненко. Запам'ятайте це ім'я. Це була програма «Рівне арт» і з вами я, Наталія Демидюк. Побачимось.